Давайте так поклонимося і подаємо у шаті. Святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Володико, прости беззаконня наші, святий, посвяти істину немочі наші, імена Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Духами праведних померлих, душі рабів твоїх спаси упокой, і збережи її у блаженній житті, у тебе чоловіко любче. У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої споживають. Thank you.